На календарі 20 грудня, неділя. Сонце зійшло о 7 годині 28 хвилин. Захід о 16 годині 8 хвилин. Місяць у Овні йде 10-та місячна доба. За народним календарем 20 грудня вшановується пам'ять святителя Амвросія. У минулі часи цей день нібито підводив підсумок під святами року, що минав. Тому говорили – Амвросій свята відкинув. Яка погода була в цей день, така буде і в січні. Мисливці мали свою прикмету на день Амвросія. Збираючись на полювання, вони спостерігали за собакою. Якщо вона починала валятися у снігу, йти на полювання було не слід. За метіль у дорозі застане. А ось якою буде погода 20 грудня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 20 грудня 2015 року у Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер західний 2,7 метрів за секунду, атмосферний тиск 770 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 82%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на Познерці плюс 2, а вдень плюс 7. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 2, плюс 3, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 5, плюс 7. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Сьогодні ви помітите, що всі ваші зусилля нарешті почали приносити плоди, і ви добилися певного прогресу в справах. У другій половині дня до вас в офіс може нагрянути з візитом особливий гість. Можливо, мова йде про власника компанії або інвестора. У кожному разі ця зустріч піде на користь вашому робочому колективу. Тілець. Останнім часом вам вдалося уникати затримок в робочому процесі, і ви безумовно заслужили маленький бонус. Якщо вам не видадуть премію, це може бути чимось, що завжди приносить вам задоволення. Кінець року не за горами, проте у вас є ще трохи часу подумати про свої цілі на майбутнє. Близнюки. Саме час зайнятися складанням свого бюджету і задуматись про інвестування своїх фінансів. Можливо, в якийсь момент ви відчуєте себе дещо розгубленим серед всіх цих цифр. Проте, якщо ви візьмете себе в руки і проаналізуєте всі наявні дані, ви з усім впораєтесь. Спробуйте переглянути складений бюджет через кілька днів, це допоможе вам поглянути на нього свіжим поглядом і побачити допущені неточності. Рак. Сьогодні вам нічого не коштуватиме миттю розібратися з будь-якою виниклою проблемою. При цьому немає ніякої необхідності постійно координувати свої дії з начальством. Можете звертатися до керівництва тільки в тому випадку, коли будете бачити, що якийсь робочий елемент вимагає реструктуризації. Ви володієте талантом організовувати роботу колективу таким чином, що вона проходитиме без зайвої суєти. Допоможіть своїм колегам сконцентруватися на справі. Лев. Саме час зайнятися втіленням життя своїх задумів. Сьогодні Всесвіт підтримає вас в усіх ваших починаннях. Вам не складе ніяких труднощів донести до оточуючих свої думки, оскільки ваш ораторський талант буде на висоті. Чекайте приємної розмови з кимось, до кого ви відчуваєте особливі почуття. Ви з легкістю будете вгадувати бажання цієї людини. Діва. Навколишні готові підтримувати вас в усіх починаннях. Ви безумовно будете перебувати на одній хвилі, відчуваючи абсолютну гармонію. У вас є відмінна можливість розширити коло спілкування і обзавестися парочкою корисних знайомств. Можливо, хтось із друзів звернеться до вас за допомогою у вирішенні особистих проблем. Терези. Прийшов час приділити увагу духовній стороні своєї натури. Пошукайте способи розширення свого світогляду і займіться самовдосконаленням. Зробіть все можливе, щоб розвинути свої таланти. А ще цей день відмінно підходить для планування наступних кількох років свого життя. Скорпіон. Не варто розкривати оточуючим свою нову ідею, поки не проведете всі дослідження для її реалізації. Саме час задуматись про своє здоров'я. Можливо, вам давно вже варто відвідати стоматолога. Стрілець. Вам варто подумати про пошук більш простого способу реалізації вашого задуму. Це не займе так багато часу, як ви думаєте. Вам просто не вистачає якогось зовнішнього стимулу, щоб все стало на свої місця. Другу половину дня присвятіть спогляданню всього прекрасного, що є у вашому житті. Козиріг. Мабуть, ви володієте по-справжньому добрим серцем, якщо друзі приходять до вас за порадою в настільки особистих і делікатних питаннях. Ви вмієте слухати і швидко вловлюєте суть проблеми. Сьогодні вам представиться чергова можливість продемонструвати, яким хорошим товаришем ви є. Водолій.
Схоже, у вас загострилась спрага подорожей. Саме час розширити свої горизонти. Якщо з якоїсь причини ви не можете реалізувати свої бажання прямо зараз, хоча б ретельно все сплануйте, щоб скористатися можливістю при першому зручному випадку. Риби. У зв'язку з останніми подіями на роботі може змінитися ваш дохід, ймовірно, в кращу сторону, особливо якщо ви берете участь у колективній діяльності. Якщо справа торкнеться купівлі-продажу, обговоріть це питання зі своїми партнерами, які теж мають певні права, інакше ризикуєте опинитися в неприємній ситуації. Це був астрологічний гороскоп вдалого дня на все добре.